Близько сотні будинків у Харкові залишаються без опалення. Багатоповерхівки, лікарні, дитячі садки. Ремонт на магістралі триває другу добу. Перший прорив стався напередодні в день. За кілька годин комунальники заварили діри і відновили опалення. Вже вночі сталося ще три прориви. Загалом за два дні без опалення залишилося близько 700 будинків. Закінчити ремонт і відновити подачу тепла в усі будинки в мерії обіцяють до обіду понеділка. Рятувальники тепловими генераторами обігрівають лікарні, розгорнули мобільні та стаціонарні пункти, де люди можуть зігрітися і поїсти. Зараз у місті 13 градусів морозу, вночі температура опуститься до мінус 17. Комунальники кажуть, можуть статися нові прориви, адже труби зношені, а під час запуску відремонтованих ділянок у системі різко підвищується тиск, що може призвести до нових аварій. 800 мм труба. Прийшла в негодність. Сделали, розрили, сделали, заварили. Все. Зараз, видите, устраняють все ниже. Зараз будемо запускати, заповнять водою. Без теплопостачання залишається 81 багатоквартирний житловий будинок, а також об'єкти соціальної сфери – це 5 дитячих садочків, 2 позашкільних заклади і 4 школи. Якщо затягнеться проведення ремонтних робіт, передбачено в 4 навчальних закладах розгортання 4 пунктів обігріву і харчування.